8-річний Фред Гоуї з Британії страждає від рідкісного захворювання. Одне його око сприймає лише світло, а друге бачить не далі, ніж 2 метри. Через деякий час хлопець осліпне остаточно. Нещодавно Фред розповів журналістам, що любить дивитися на різні речі і намалював усе, що хотів би побачити. Тоді небайдужі люди вирішили здійснити мрії хлопчика. За півроку Фред уже встиг побувати на Ейфелевій вежі та у Діснейленді. Він водив поїзд, працював наглядачем у зоопарку і катався на лижах в Альпах. У планах хлопця ще подорож до Леголенду, студії Гаррі Поттера і Короля Лева, відвідини музею та поїздки на сафарі. Просто вірте у дива, вони поруч.